радіти за країна. Небо синє, блакить, на ланах у серпні жито, стиглим золотом блищить. У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить гори і вії, небо радий всіх стихій. Люди мудрі, працювиті, у країні ті живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть. У якій іще країні так земля родити хоче, наче після суму війни повинні і співося. Гори є і полонини, є муля, лічки, ліси, та колон то є країна невимовної краси. Гордо, холосно, дитино, ти назви ім'я країні, у якій хвалити Бога народився і живеш. Їй дочкою є чи сино, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина. Наша ненька Україна.